Майже 70% земельних робіт вдалося провести у 2022 році фермеру Зеленого Гаю Івану. Російські війська пошкодили значну частину техніки чоловіка та знищили склад з добривами. Зробили, ну, мабуть, процентів 70, 65-70 того, що мали зробити. Тобто ми тут під обстрілами і сіяли, і убирали, і самоліти кидали, теплухи, горіли поля. Все одно тушили і все одно обирали. Тобто таке багато що не встигли просто посіяти. Почали з підживлення. Підживили ми тільки скільки? Гектар 70, мабуть. Практично не підкормлювали, тому що все удобрення лежить в складі. Потім почали сіяти соняшник. Соняшника посіяли 60 гектар. Должні були посіяти десь 150-170. Аграрії Миколаївщини зібрали протягом 2022 року орієнтовно 2 мільйони тонн зернових та зернобобових культур, повідомив Георгій Решетілов, перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. На 23% землі не змогли зібрати врожай та підготувати землю до посівної. Дуже постраждали території розмежування, де велися активні бойові дії. Це окуповані території, які на сьогоднішній день деокуповано, але ведення діяльності. Тобто там своєчасно було проведено посівну кампанію, там не було можливості на значних територіях зібрати врожай. 23% в 2022 році площ не змогли зібрати врожай. На сьогоднішній день ми мінімально розраховуємо на 80% від площ, що будуть оброблені та засіяні. На 3 філіях компанія «Нібелон» продовжує агровиробництво. На 5,5 тисячах гектарів землі роботи не проводяться через замінованість територій. До початку повномасштабної війни компанія обробляла 17 тисяч гектарів землі на Миколаївщині. В Миколаївській області наразі ми обробляємо 11,5 тисяч гектарів землі. Перед війною ми обробляли 17 тисяч гектарів землі, 5,5 тисяч знаходяться в необстеженому стані, але вони, скоріше всього, заміновані нерозірваними боєприпасами. Це в Снігурівському районі, в районі села Широке. Ми наразі проводимо діяльність на 51 тисячі гектарів землі в 13 філіях наших. До початку військових дій ми проводили вирощування культур на 77 тисячах гектарів, тобто 25,5 тисяч гектарів, так чи інакше, наразі для нас недоступні для ведення. Через початок військових дій розірвалась велика кількість контрактів різних агрокомпаній, повідомив Георгій Решетілов. Не відбувалися поставки насіння, засобів захисту, мінеральних добрив та палива. Вже з початку 2023 року ситуація стабілізувалася. 80% земель готові до посіву, 20% очікують розмінування. Для цього залучатимуть іноземних вибухотехніків, говорить перший заступник начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.